Одеські тепловики отримали 520 мільйонів гривень субвенцій на погашення боргів за різницю в тарифах з 2009 по 2021 роки. Держава покриє половину суми заборгованості перед Національною акціонерною компанією «Нафтогаз України», що накопичилася у комунального підприємства теплопостачання міста Одеси. Нагадаю, що на початку грудня Верховна Рада України проголосувала у двох читаннях за внесення змін до держбюджету цього року, що передбачає виділення на покриття боргів теплопостачальних підприємств країни 29 мільярдів 600 мільйонів гривень. Ці кошти вже сьогодні будуть спрямовані на погашення нашої заборгованості за теплову енергію. Це дасть змогу нашому підприємству зменшити свої боргові зобов'язання. І хочеться відзначити окремо, що в останній раз подібну компенсацію наше підприємство отримувало з держбюджету у 2018 році у розмірі 18 мільйонів гривень. Тому для порівняння 18 мільйонів і 520 – це все ж таки вважаємо перемогою і гарною новиною перед початком нового року.